Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. В Америці відбулись уже вибори. Про це ми говоримо з Остапом Яришем із Вашингтона, журналіст «Голосу Америки». Остапе, доброго дня, доброго вечора. Вітаю вас. Вітаю вас. В Америці так відбулись вибори. Обирали і Сенат, і Палату представників. Які є вже результати цих виборів? І головне, що це може змінити для України? Зараз на цей час, поки ми говоримо, що фінальних результатів немає, підрахунок голосів триває, прогнозую, що може зайняти навіть кілька днів. Наразі те, що ми бачимо, може зберегтися баланс між демократами та республіканцями в Сенаті. І якщо трапиться так, що демократи візьмуть декілька ключових штатів, то, можливо, вони збережуть, точніше, свою більшість у Сенаті. В Палаті представників так, принаймні, виглядає, що республіканці мають шанс здобути більшість цього року. Але, знову ж таки, ці поки що прогнози, вони доволі нестійкі і хиткі. Варто дочекатися, поки фінальні голоси будуть підраховані. І, знову ж таки, буде це залежати від того, як швидко будуть обробляти бюлетені. Чому, власне, такий, можливо, повільніший темп? Тому що цього року, як і в 2020 році, на попередніх виборах багато американців голосували поштою, багато американців вирішили віддати голосування на так званому достроковому, ранньому голосуванні. Тому ці бюлетені також ще опрацьовують, деякі з тих бюлетенів також ще надходять. Тому кожен штат має різну систему і, можливо, десь і затримки. Ключовим штатом, так, наразі виглядає, за яким варто слідкувати, буде штат Джорджія, ключовим саме для сенатських перегонів. Там жоден із кандидатів на цю мить не набирає 50% голосів. Що це означає? Означає, що, ймовірно, в цьому штаті може бути другий тур виборів на початку грудня. І якщо окрім Джорджії буде зберігатися баланс в інших штатах, то, можливо, саме вона стане тим штатом, тим місцем, який визначить, хто отримає більшість у Сенаті. Якщо переможе республіканський кандидат, то республіканці матимуть більшість, якщо демократ, то демократи збережуть свій контроль над Сенатом. Що змінить для України ситуацію, якщо так республіканці прийдуть до влади і в Сенаті, і в Палаті представників, де зараз домінують демократи, власне? Ми знаємо, що лунали певні голоси від деяких республіканських законодавців про те, що якщо вони здобудуть Палату представників, зокрема, то, можливо, подальша підтримка України може зіштовхнутися із якимись перепонами. Про це говорив Кевін Маккарті. Він казав, що його партія, ймовірно, не виписуватиме, як він каже, необмежених чеків. Про що йдеться республіканцям? В цьому випадку йдеться про більшу підзвітність, про те, щоб ці процеси, можливо, були якимись прозорішими. Вони критикують президента Байдена, кажуть, що, можливо, їм не до кінця зрозуміло, куди ці кошти витрачаються, хоча демократи кажуть, що, в принципі, цей нагляд є. Чи припиниться військова допомога, чи припиниться економічна підтримка? Радше за все, ні. Принаймні, про це говорить Білий Дім. Кажуть там, що хвилюватися тут немає причин, адже впевнені, що двопартійна підтримка збережеться. Ми знаємо, що в цілому і в демократів, і в республіканців є певні голоси в обох партіях, які закликали, можливо, чи зменшити цю підтримку, чи призупинити її, чи сповільнити. Однак, все-таки більшість із тих, які є в обох партіях, які наповнюють її, виступають за те, аби та підтримка тривала. В Білому домі мають щонайменше два механізми, які вони зараз можуть використати. Ми знаємо, що попри вибори, які зараз відбуваються до Конгресу, новий склад Конгресу не запрацює до січня. Буде ще так званий перехідний період між листопадом та січнем, коли залишатиметься на своїй роботі приблизно 2 місяці ще старий склад Конгресу. Цей період можна також приймати додаткові законодавчі ініціативи, можна ухвалювати нове фінансування. Зараз ми чуємо сигнали тут із Вашингтона, що, скоріш за все, адміністрація Сполучених Штатів буде просити про новий пакет фінансування для України. Чуємо ми суми приблизно 50-60 мільярдів від законодавців, тому варто очікувати, що, можливо, ще цей склад Конгресу в перехідний період розглядатиме і це питання, яке б в разі схвалення мало б забезпечити фінансування України ще на довший термін. Якщо ж так трапиться, що чи зараз, чи в подальшому Конгрес Сполучених Штатів не схвалить підтримку для України, не буде схвалювати додаткове фінансування, завжди є механізм ленд-лізу, який адміністрація Байдена може застосувати. Цей механізм, нагадаю, дозволяє надавати Україні військове обладнання, зброю у позику чи оренду, не вимагаючи додаткового
погодження чи окремих грошей на це від Конгресу, Білий Дім може виділяти це безпосередньо напряму. Тому це один із запобіжних механізмів, які адміністрація Байдена тримає на випадок, якщо так станеться, що Конгрес у майбутньому не виділить грошей для України з тих чи інших міркувань. Остапе, я хочу уточнити. Власне, по суті, ленд-ліз у нас є правильно, але ми його поки що не застосовували. Це такий певний запобіжник. Закон про ленд-ліз прийнятий. Він підписаний президентом Байденом на початку травня. Його тримають як запобіжник на випадок, якщо грошей Конгрес не буде виділяти. Зараз уся допомога військова, яку виділяють Сполучені Штати, вона відбувається і виділяється іншими наявними програмами. Ленд-ліз – це одна з програм, тепер додатковий інструмент, який може використовувати Білий Дім. Зараз всі поставки зброї, які виділяються в Україні, вони беруться із того фінансування, яке Конгрес вже затвердив, і відбувається за іншими програмами. Це або програма президентських повноважень, коли зброю виділяють безпосередньо із арсеналів Сполучених Штатів і, по суті, переправляють із власних запасів до України. Або ж можуть бути інші програми, коли Сполучені Штати замовляють зброю у виробників, Монакаючи купують в них і тоді переправляють до України. Ленд-ліз також це буде йтися про зброю із запасів Сполучених Штатів, але їй будуть надавати позику чи оренду не в безстрокове і не в необмежене користування, як це відбувається зараз. В Сенат прийшов республіканець, так, в Кентукі, якщо не помиляюсь, який блокував законопроєкт про допомогу Україні, Пол Ренд. А який відсоток таких республіканців в принципі є? Таких як Пол Ренд? Дійсно, сенатор Ренд Пол прийшов в Сенат від Кентукі. В принципі, Кентукі – це його домашній штат. І от в мене зараз перед собою є мапа, набрав він 62% виборців, його конкурент набрав 38% демократ. В принципі, тут сюрпризів не сталося. Кентукі зазвичай голосує за республіканців. А й на іншому важливому штаті, за ним цікаво було спостерігати, це штат Огайо. Був кандидат у Сенат Джей Ді Венс, це новий кандидат, він раніше не балотувався. Набрав він 53%. Від цього кандидата також ми чули заяви про те, що, можливо, підтримку України варто припинити. В принципі, було багато кандидатів цього року від республіканців, яких підтримав Дональд Трамп, і які озвучували, власне, так чи інак, якісь застереження щодо подальшої підтримки України. Деякі з них не пройшли, деякі з них пройшли. Наприклад, ми знаємо штат Колорадо, якщо глянемо, була конгресвумен Лорен Боберт, яка була одним із, мабуть, найгучніших голосів, якої ми часто чули якісь заперечення щодо цієї підтримки. Вона не голосувала ні за законопроекти останні про виділення грошей для України. Вона, наприклад, попри те, що підтримує Дональд Трамп, і попри прогнози, що такі кандидати мають шанси пройти в Конгрес, вона, наприклад, не пройшла. Схожа ситуація була в Техасі, кандидатка Майра Флорес, така була там, теж вона не пройшла. Хоча вони були конгресвумен, втратили своє місце. Однак, наприклад, в Огайо такий кандидат пройшов у Сенат. В інших штатах також такі кандидати набрали місце. Тобто, частина з них, з таких людей, пройшла як до Палати представників, так і до Сенату, або проходить, принаймні, за прогнозами. Частина втратила свої місця. Були прогнози, якщо говорити в цілому, чи очікування тут серед аналітиків, серед засобів масової інформації, що більше таких кандидатів пройде в Конгрес. Так виглядає, що зараз їх прийшло менше, ніж очікувалося, але прийшли. Втім, домінантна позиція навіть серед республіканців все-таки є підтримка України. Я все вірно розумію? А в цілому так. В цілому ця двопартійна підтримка зберігається в республіканської партії, демократичної партії. Є голоси, про які ми говорили раніше, які застереження, але є багато голосів на противагу. Наприклад, лідер республіканців у Сенаті Міч МакКоннелл, доволі впливова фігура серед партії, він не те, що виступає за продовження цієї підтримки. Він писав листи до президента Байдена і закликав його до того, аби цю підтримку збільшити і цю підтримку пришвидшити. То тут радше варто дивитися на те, чи належать ці конгресмени чи сенатори до центрального, центристського спрямування, і чи вони більш помірковані, чи вони є більш радикальними. З того, що ми бачимо, це, до речі, стосується не лише республіканської партії, але й обох, і демократичної також. Чим радикальніші, можливо, погляди у тих чи інших людей, чи радикально праві, чи радикально ліві, тенденція така, що вони можуть виступати за зменшення цієї підтримки. А люди, які становлять більшість в обох партій, демократи, республіканці, вони в цьому виступають за продовження цієї підтримки. Республіканці можуть бути
застереження, оскільки вони в опозиції до чинної адміністрації, в опозиції до президента Байдена, вони можуть мати застереження щодо механізмів надання допомоги чи щодо того, аби була підзвітність і щоб вони бачили, куди використовуються ці кошти. Ті такі голоси ми чули, але в принципі більшість з обох партій, більшість, переважна більшість, виступає за те, аби ця підтримка продовжувалася. І в принципі це також підтверджується і підсилюється і настроями самих американців. За останніми опитуваннями ми бачимо, що як і виборці демократів, так і виборці республіканців переважною більшістю виступають за продовження такої підтримки військової в тому числі. Остапе, має таке питання, що Ілон Маск так закликав голосувати за республіканців, а наскільки вплив однієї такої людини, він є чинником у цих виборах? То, знаєте, складно сказати, наскільки, от пам'ятаємо моєго твіта, де він написав, що попри те, що він незалежний виборець і завжди голосував за демократів, на цих виборах він закликає голосувати за республіканців. Його аргументами були, що потрібно тримати баланс сил, і коли от адміністрація є демократична, то потрібно, аби Конгрес був республіканським. Mm-hmm. Я, чесно кажучи, не бачив якихось вимірювань чи не знаю, статистичних даних, аби глянути дійсно, чи мав його вплив, чи мав оця його думка, цей його твіт вплив на реальне голосування. Ілон Маск, ми знаємо, має багато фоловерів у Твіттері, в нього понад 100 мільйонів, якщо не помиляюся. Він є людиною, до якої багато хто, можливо, і прислухається тут. Я не знаю, чи його випадок може бути якимось унікальним в своєму роді, тому що багато зірок, багато впливових людей чи авторитетів думки, вони висловлювали свої політичні вподобання, чи закликали голосувати mm-hmm. за окремих кандидатів, чи за окрему партію. Тобто тут це, в принципі, явище, воно нормальне, коли зірки, впливові люди, вони перед виборами закликають людей або прийти проголосувати, або ж закликають навіть проголосувати за якогось кандидата. Тому це в Америці явище не нове. Дональд Трамп, республіканець, анонсував гучну заяву. А що це може бути за заява? Чи це історія про участь в президентській гонці? Ймовірно, може бути ця заява. Він за день до проміжних виборів 7 листопада на одному з мітингів агітаційних сказав, що буде він робити гучну заяву, велику заяву 15 листопада із свого маєтку Мар-а-Лаго у Флориді. Не сказав, чого вона буде стосуватися, але очікують у США, що 15 листопада він може оголосити про те, що буде балотуватися на пост президента знову у 2024 році. Підтвердження поки що офіційного від нього немає. Він натякав так раніше, що буде це розглядати. Ну, подивимося, що скаже 15 листопада. Скоріше за все, це буде так, дійсно, його оголошення про те, що братиме він участь у президентській гонці, хоча, можливо, чимось і здивує. Будемо дивитися. Трамп – головний кандидат серед республіканців? Зараз є декілька кандидатів, яких розглядають і які мають шанси і підтримку серед республіканського виборця. Серед них Дональд Трамп за опитуваннями поки що має найбільшу, якщо він оголосить, що буде балотуватися, то найбільше саме республіканських виборців готові були проголосувати за нього. На другому місці чинний губернатор Флориди Рон ДеСантіс. Також він має велику підтримку серед американців. Він також має доволі консервативні погляди, консервативного спрямування. Однак Дональд Трамп вважає зараз своїм найбільшим суперником, принаймні можемо ми це бачити з заяв, з якихось таких колючок, які направляють в бік одне одного Трамп і ДеСантіс. Кандидати, нагадаю, обираються на праймеріс в Сполучених Штатах, тобто на внутрішньопартійних виборах. Тобто це ще дуже-дуже довгий процес. Кампанія 2024 році, кандидати тільки, можливо, починають, і от Трамп, можливо, буде навіть одним з перших, хто заявить про свої плани балотуватися в 2024 році. Думаю, буде попереду ще дуже багато різних подій, які будуть визначати і змінювати теж вподобання виборців чи на користь колишнього американського президента, чи на користь інших кандидатів. Трамп – це є погана фігура для України? Чи поки що, в принципі, говорити про це зарано? Знаєте, складно якось оперувати питаннями погано, непогано і давати якусь оцінку. Ми можемо дивитися на ті заяви, які лунають від Дональда Трампа, заяви, які лунають від інших кандидатів. Mm-hmm. Дехто вважає, що Дональд Трамп був хорошим президентом для України. За президентство надали Україні джавеліни, за президентство
була інша військова підтримка. Дехто навпаки каже, що зважаючи на останні заяви Дональда Трампа, він був би поганим кандидатом. Пам'ятаємо його заяви, коли він критикував Байдена, що по суті за те, що повномасштабне вторгнення трапилось, Трамп казав, що він би поговорив з Путіним і можна було б якось домовитися на якихось умовах, там не вступу України в НАТО чи на інших речах. Тут думки розбігаються насправді, і хтось вважає, що він хороший кандидат, хтось не погоджується з цим. Росія втручалась у вибори США раніше. Тепер Росія також хотіла втрутитися, пише «Нью-Йорк Таймс». А що Росії потрібно у цих виборах? Ну, знаєте, Росія, коли питання це задали в Білому домі, речниця Білого дому, Карін Жан-П'єр відповіла, що ну це не нова якась тактика Росії втручатися, намагатися втрутитися в вибори. Абсолютно. Ми пам'ятаємо, що в 2016 році це стосувалося передовсім того, аби посіяти розбрат між американцями, розділити суспільство, посіяти якісь чвари, аби послабити американське суспільство зсередини. Тобто це така гібридна війна, яку Росія систематично веде не тільки в США, а в принципі всюди, так? Можна і сказати і таким чином теж. І ми чули заяви від Пригожина, російського олігарха. Він написав так в своєму телеграмі, що Росія втручалася, втручається і буде втручатися далі. Mm-hmm. Вибори з такою насмішкою написав він. Знаєте, який знак того серйозних порушень процесу, там, чи кібератак, на ці вибори поки що ми не бачили з боку Росії, принаймні зараз про це говорити рано, якихось видимих ознак цього немає. Можливо, були якісь спроби через соціальні мережі, чи через поширення фейкової інформації, але якихось от масштабних таких явних і атак, які б мали принаймні якийсь конкретний реальний вплив наразі на цей час, от 9 листопада ми говоримо, поки що не було видимо, будемо дивитися, можливо з'явиться якісь розслідування, чи можливо щось випливе, наразі немає. Росія йде з правого берега Дніпра, з Херсона, в медіа неодноразово з'являлася інформація, що після цього США підштовхують Україну до перемовин з Росією. Чи так це є, і чи чинник США може змусити так Україну сісти за стіл переговорів, навіть не до кінця так речах, які нас будуть задовільняти? Я б не сказав, що це правильна подача тих речей. США наголошують на тому, по-перше, не прив'язують це до відходу з Херсонщини чи з інших міст. В США позиція чітка. Вона полягає в тому, що, по-перше, нічого про Україну без України ніхто домовлятися не буде. По-друге, дуже важливо тут, і про це наголошують в Державному департаменті, в Білому домі, що лише Україна і український народ буде визначати, коли вести переговори і на яких умовах вести переговори, якщо це відбудеться. По-третє, наголошують на тому, що всі території України Росія повинна повернути і забрати свої війська, оскільки це порушення статуту ООН, порушення всіх міжнародних норм. Наголошують на тому, що Росія має забратися, має повернути Україні тимчасово окуповані території. Кажуть, що це могло б трапитися сьогодні, могло б трапитися завтра, але не бачать волі і не бачать бажання в Путіна, в Кремля це робити. Наразі не бачать, щоб Кремль був готовий до цих переговорів, але знову ж таки кажуть, що якщо до цих переговорів дойде, визначатиме умови лише Україна. Завдання Сполучених Штатів, і Сполучені Штати це роблять зараз, і говорять зі всіх майданчиків, зробити так, аби коли цей момент настане, в Україні була якомога сильніша позиція за столом переговорів, щоб Україна могла виступати на них з позиції сили. Саме тому йдуть поставки зброєнь, саме тому допомагають економічно, гуманітарно, розвідданими в тому числі. Позиція Сполучених Штатів, Україна має підходити, аби з максимально вигідних для себе умов та максимально вигідних для себе позицій. Остапе, на сам кінець, ми поговорили так про ставлення політиків до України, а як загалом американське суспільство реагує на Україну, чи україно-російська війна залишається топ-темою? Американське суспільство за останніми опитуваннями дійсно більшість американців, понад 70%, підтримує продовження допомоги. І знаєте, ми це бачимо в розмовах з звичайними американцями, бачимо навіть на вулицях, досі продовжують висіти українські прапори тут у Вашингтоні чи в багатьох інших містах, Штатах, де я був. Ну, принаймні, в кожному місті бачив принаймні один прапор, це точно.
українські на вулицях весіль, це звичайні люди вивішують в себе на дворах в знак солідарності. А в медіа ця тема теж присутня. Звісно, не 24/7, як це було в березні чи в кінці лютого, і, можливо, не завжди на перших шпальтах. Однак, коли ми говоримо про зовнішньополітичні теми, то, безумовно, тема України домінує. Чи ми говоримо про онлайн-засоби масової інформації, чи про телебачення, чи про інші речі. Тому так, тема України присутня. І, звичайно, американці Україну підтримують, підтримують український народ, тут немає сумнівів. Так, є голоси більш радикальних правих чи більш радикальних лівих, які кажуть, що треба, можливо, звертати більше уваги на внутрішні проблеми Сполучених Штатів, і, а не перейматися через Україну. Але, знову ж таки, вони це меншість суспільства, і переважна більшість виступає за продовження цієї допомоги для України. І насправді співчуває і підтримує український народ в його боротьбі. І ці настрої відображаються також у політиці Сполучених Штатів. Остапе, дуже дякую вам за розмову. Про результати виборів та їхній вплив на Україну говорили з Остапом Яришем, журналістом «Голосу Америки». Дивіться «Львів Медіа», підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.